Німецькі медики з клініки Шаріте Карл Макс Айнхольб та Норберт Хаас, які обстежували Юлію Тимошенко в лютому, прибули в Україну вдруге. До Харкова вони прилетіли з Відня. У ВІП-термінали під час брифінгу лікарі одразу повідомляють, візит буде коротким. За сьогодні вони мають намір оглянути харківську лікарню «Укрзалізниці», зокрема відділення, куди мають перевезти колишнього прем'єра, поспілкуватись з Тимошенко та оглянути її. До нас надійшло прохання оглянути запропоновану Юлії Тимошенко лікарню та висловити свою позицію. Раптом ця лікарня не зможе предоставити оптимальне лікування. Сьогодні ми не зможемо зробити офіційних заяв. Ми повинні все проаналізувати, систематизувати, а потім оголосити це українській владі за умови, що сама пацієнтка дасть на це згоду. До Качаняки німецькі лікарі приїхали ввечері. Огляд тривав близько 3 годин. Після чого Карл Макс Айнхольб розповів, свої висновки вони оголосять письмово найближчим часом. Але попередньо стан Тимошенко не дозволяє їй брати участь у судовому засіданні. Ну, це, звичайно, питання юридичні. Ми не можемо їх вирішувати. Але з точки зору медичної, я не вважаю, що це було б доцільно, щоб вона у тому стані, в якому ми бачили її сьогодні, була здатна витримувати участь у судовому засіданні. Голова медичної комісії Раїса Моїсеєнко змушена була констатувати, що Тимошенко тяжко хвора і їй потрібно лікувати. Сьогодні в огляді вона участь не брала. За її словами, на відміну від лютневого візиту, у німецьких колег, окрім медичної, з'явилась ще й політична складова. Да, действительно, проблема комплексная, это со слов немецких специалистов, она действительно носит политический, психологический, медицинский характер. Но, к большому сожалению, мы должны констатировать, что если в первый приезд мы все-таки больше имели медицинскую компоненту, обсуждение со стороны представителей немецкой стороны, то сегодня это было уже комплексное обсуждение, которое, к сожалению, носит не только медицинскую компоненту. Часом захисник Тимошенко Сергій Власенко сподівався, що візит німецьких лікарів нарешті поставить крапку у скандальному питанні – місця лікування Тимошенко. Я сподіваюся, що сьогодні буде поставлена крапка в питанні лікування Юлії Володимирівни. На щастя, приїжджають лікарі, які є фаховими, незалежними лікарями. Це не ті лікарі, які по команді Януковича в Харківській обладміністрації проводять якісь брифінги і невідомі прес-конференції. Тому ми сподіваємося, що сьогодні за результатами візиту німецьких лікарів, ще раз підкреслю, буде поставлена остаточна крапка в лікуванні Юлії Тимошенко. Але страсна п'ятниця подіяла таки на правника. За словами начальника 54-ї колонії Івана Первушкіна, Сергій Власенко здійснив піар-акцію та вдерся на територію колонії самотужки. Переліз через паркан. Його зупинили та видворили. Сам правник повідомив, що його не впускали у робочий час на територію колонії і не реагували на його грюкіт, тому що чекали німецьких лікарів. Але про те, що доступ до підзахисної йому заборонять, його не попередили. Вже після свят Сергій Власенко зможе знову відвідувати колонію, запевнив Первушкін, але нагляд за ним буде подвоєно. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, Володимир Борох, агентство телевидения новості.